На рубежах Авдіївка, Мар'їнка. По Мар'їнці, до речі, інформації в мене особисто щодо зміни тут лінії бойового зіткнення немає, хоча ми розуміємо, що ворог доволі інтенсивно діє насамперед південніше Мар'їнки в бік Водяного з району Солодкого, ну і північніше Мар'їнки в бік Георгіївки, ось на цих рубежах просування. Але сьогодні більше уваги хочу приділити Авдіївці, тому що тут фактично що така кишка північного виступу, все розтягується, розтягується і розтягується в бік Новобахмутівки. От ви можете побачити, що зараз таке нависання над Авдіївкою з північного фланду складає 14,5-15 десь приблизно кілометрів. З південного ситуація не настільки драматична, але теж чимало, 8, майже 9 кілометрів розтягнулися лінії наступу росіян. Звісно, що для них це би складало загрози, і особливо це північне просування в бік Новобахмутівки на 15 кілометрів, це би складало загрозу для окупантів, якби у нас було достатньо сил для того, щоб завдавати їм флангових контрударів. Але звісно, що і це зрозуміло, зараз таких ресурсів, щоб проводити велику кількість контрударів, об'єктивно в наших сил немає, тому що росіяни проводять в цей час дуже масовні штурми, і їх потрібно стримувати, їх потрібно відбивати. Речник Таврійського напрямку, а саме з Авдіївки і по Запоріжжя, у нас з Авдіївки починається Таврійський напрямок, Запоріжжям завершується. Так от, речник Таврійського напрямку Олександр Штупун напередодні повідомив, що саме на ОСУ Таврія, тобто оперативно-стратегічному угрупованні військ Таврія у зоні їхньої відповідальності, зосереджено 160 тисяч окупантів. Рахуємо, це більш як третина того окупаційного війська, яке зібрано на нашій території. 460 загалом, 160 виключно на Таврійському напрямку. З них саме на Авдіївському 40 тисяч. Це, направду, чимало. Наших ресурсів, зрозуміло, що менше на цих рубежах. Проте, от учора вийшла публікація американського CNN про те, що якби не Бредлі, бронемашини американські, які є на озброєнні 47-ї механізованої бригади, що тримає в тому серед інших Авдіївку, якби не Бредлі, то, можливо, Авдіївка вже б упала. Ну, знаєте, я, звісно, розумію, що американці люблять додавати важливості передачі своєї техніки, та кожен вихваляє своє болото, хоча Бредлі – це далеко не болото. Бредлі – це реально топова техніка, про яку я показував, як вона вступала у бій із танком, і чергове відео з іншого ракурсу цього ж епізоду, десь знятого тиждень тому в околицях Авдіївки біля Степового, як український Бредлі 47-ї бригади вступив безпосередньо у бій із ворожим танком Т-90М «Прорив». Ну і от подивіться, як безстрашно Бредлі просто розбирає цей ворожий танк. Хоча до честі Т-90-го він таки продовжує рухатися, а не просто зупиняється, нічого не робить. В підсумку, звісно, цей танк добили, екіпаж чи евакуювався, чи не живий, але переміг то наш Бредлі. Так ось, про саме роботу бронемашини Бредлі, CNN пише, що вона стримує Авдіївку. Ну, я скажу так радше, стримують Авдіївку просто титанові бійці, зокрема і цього екіпажу Бредлі, який безстрашно вступив у бій із російським Т-90М «Прорив», найсучаснішим ворожим танком. Тому, друзі, до підтримки таких бійців я, звісно, що вас закликаю, зокрема, і в себе на телеграм-каналі можете долучатися туди, в описі до цього відео є посилання на мій телеграм-блог, заходьте, підписуйтеся, шукайте цікаву для себе інформацію, можливо, аналітику, інтерв'ю, розбори, будь-що, новини, та й буду радий з вами, врешті-решт, особисто спілкуватися, якщо прагнете такого спілкування.